У ході офіційного візиту до Норвегії президент Петро Порошенко зустрівся з головою парламенту королівства Олеміком Томасеном. Сторони обговорили безпекову ситуацію на Донбасі, імплементацію мінських домовленостей та деокупацію Криму. Зокрема, глава держави привернув увагу лідера норвезького парламенту до брутального порушення прав людини на тимчасово непідконтрольних Україні територіях. Своєю чергою Томисен запевнив у готовності й надалі розвивати активний українсько-норвезький міжпарламентський. Ский діалог, зокрема шляхом передачі досвіду Норвегії в законодавчій сфері.